там, де діти, зазвичай гомін та іграшковий гармидер. Особливо, якщо дітей багато і це дитячий садок. Обережно, ти давай, як ти розповідаєш? На усю малечу одна вихователька. Їй і розбирати речі по місцях після дитячих розваг. У нас ці іграшки стояли в пакетах, стояли в тряпчаних мішках. І було незручно і нам, вихователям, і помічнику вихователя мити підлогу, і дітям. Тепер наводити лад стало легше, бо у кімнаті з'явилися функціональні шафки. Ми звернулися до опозиційного блоку, до Любім. Нам сказали, що да, ми вам допоможемо. І ми придбали таку чудову меблю, паровозик. Вона дуже гармонує з нашими всім кольорами. От. Ось тепер у нас всі іграшки. У нас стоять в цих шафах. На покупці ще й вдалося заощадити. Завдяки цьому нові меблі з'явилися і на кухні. Ось в цій кімнаті ми теж залишились у нас гроші, і ми купували ось цю мебель, так як треба було, щоб весь посуд був схований. Ну так Держпромнагляд нам каже. І ми придбали цю мебель. І все тепер у нас як зручно, гарно і як дома. А оці нові парти придбали коштом депутатського фонду Людмили Любім у іншу групу Тополька. Меблі обирали батьки і вихователька. Дітям дуже зручно, да, за цими столами зручно, тому що вони регулюються. Для менших дітей ми опускаємо, а для більших дітей ми піднімаємо столи. І красивіше. Крім парт, придбали і телевізор. Цікавіше буде далі. Дивіться. Про те, що у Якимівській громаді вміють співпрацювати з депутатським корпусом, свідчить і розвиток інфраструктури. У селі Юр'ївка жителі давно мріяли про дитячий майданчик. Запропонували таку ініціативу і були почуті. Ну, вирішили, є можливість дитячу площадку просили поставити тут. От поставили тут цю площадку, облагородили трохи. Лавочки, качельки, вон, футбольне поле небольшое. Ну і діти відпочивають вечором, батьки теж з дітьми відпочивають. Тобто, ну, такий міні, але культурний получився об'єкт. Раніше у Володимирівському окрузі не було жодного спортивного майданчика. А це три села з населенням у 1500 людей. Першим кроком до змін стало облаштування майданчику зі стріт-воркауту у селі Володимирівка. Ми вирішили облагородити цю територію, убрали мусор, порубали кусти, зібрали камні. Обратились к Людмиле Сергеевне Любим за допомогою. Ну, чим можете допомогти? І вона через субвенцію обласну, цю субвенцію по благоустрою. Нам прийшли гроші, ми закупили обладнання спортивне, і от, пожалуйста, з'явився ось такий от красивий воркаут. Бруси, турніки, тенісні столи. Коли мешканці побачили, що їхні ініціативи можуть втілюватися, вирішили продовжувати. Невдовзі у селі з'явилися лавки та вуличні альтанки, де люди з задоволенням проводять час. Ми коли якесь мероприятие здесь. Ну, в тіньочок, отлично, прекрасно. Раніше не було, але все-таки... Раніше пустувало місце, як щось не вистачало в цьому місці. Якщо розібратися, то постепенно-постепенно у нас з'явилися в кожному селі з'явилися лавочки, урни, у нас освітлення з'явилося на всіх вулицях, у нас з'явилися дитячі площадки везде. Дуже добре, що є от, депутати так, по вот этому фонду, вот этому, по благоустрою, тобто звертають увагу і якими-то точечними допомагають нам вещами. Розвивати село, аби молодь не лишала рідні домівки. Це головне у роботі, каже Людмила Любім. За 3 роки мешканці довірених територій вже розпорядилися 2 мільйонами гривень з її депутатського фонду. Да, починалося з того, що я спросила, чого би ви хотіли. І от, ми хочемо тут спортивну площадку. Замечательно, мы обсудили, какую хотят, есть воркаут, есть не воркаут, или детскую площадку. Вот здесь бы мы хотели качельки, а вот здесь мы хотим поставить беседки, потому что здесь люди сидят, отдыхают. Оставаться жить хочется там, где тебе уютно и удобно. И я считаю, что и спортивная площадка, и детская площадка, и место проведения досуга – это очень важно и для взрослых, и для молодых. И мне очень хочется надеяться, что вот то, что мы делаем, оно поможет людям остаться жить в селе. На майбутнє у селян є великі плани. Кажуть, найперше розраховують на ремонт дороги. Хотілося б, самая большая проблема – дорога загального користування місцевого значення, яке стоїть на балансі в облраді. Наразі відомо, що її ремонтом займатися будуть, бо гроші на це вже закладені в обласному бюджеті. Луїза Шубіна, Олег Мовчанюк, ТВ5.